На деякий час зал засідань у Білгород-Дністровській райдержадміністрації заповнився дитячим сміхом, веселощами, яскравими повітряними кульками та казковими героями. Так, 29 вересня тут відмічали свято День усиновителя. На заході були присутні сім'ї, які подарували малечі турботу, свою любов та затишок. З привітальним словом до всіх присутніх звернувся голова адміністрації Сергій Ільченко. Хочеться спам'ятати і згадати ту веселу пісеньку, да, що пусть завжди буде сонце, пусть завжди буде небо, пусть завжди буде мама. Я хочу звернутися до вас, батьки. Ви подарували цим дітям сім'ю. Ви подарували їм мама слово і тато. Ви великі молодці. Я пишаюся вами і вами пишається весь український народ, вся українська земля. Дійсно, на ваших плечах величезна відповідальність. Від себе хочу лише побажати вам міцного здоров'я, щастя, натхнення, триматися, вірити в майбутнє, у світле. Здоров'я вам і вашим дітям. Низький вам уклін. У Білгород-Дністровському районі є чимало сімей, які взяли на виховання прийомних діточок. Вони разом крокують у майбутнє та є прикладом того, що чужих дітей не буває. Поздоровлення від посадовців перепліталося піснями та танцями у виконанні артистів районних колективів. Шановні батьки, дорогі наші діти, прийміть щирі вітання від районної ради, також з цим святом. По-перше, в цей день, мабуть, лише треба вас дякувати, дякувати, дякувати за ваше щире серце, що подарував вам Бог, вашу місію, яку вас було обрано, щоб ви стали батьками ще і ще для ряду дітей, дівчаток, хлопчиків. Для малечі також приготували розважальну програму. Щирі посмішки, бурхливі овації, казкові герої не давали сумувати нікому. Також від імені адміністрації прийомним сім'ям вручили пам'ятні фотографії та подарунки. В цей день ніхто не залишився без уваги. По закінченню свята дітлахи разом з батьками зробили декілька фото та випустили у небо кольорові кульки, при цьому загадавши бажання. Далі відправились у кінотеатр дивитися мультфільм. Ось так яскраво та весело у райдержадміністрації привітали всіх причетних до Дня усиновителя. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.